З 6 по 8 травня в Тернополі вже вчетверте відбудеться мистецький фестиваль «Ї». Тернополянам та гостям міста обіцяють насичену програму. Не обійдеться подія і без літературних новинок. У нас буде близько 15 новинок, які деякі не презентувалися ще в Тернополі взагалі, а деякі не презентувалися в Україні. З Білорусі вже будуть звичні для нас Андрій Хаданович та Віталій Рижков, які просто закохали в себе в публіку минулого року. Це буде Владислав Ахроменко, який написав політичний роман «Теорія змови». Серед українських літераторів у нас вже будуть нам близько відомі Сергій Жадан, це буде Юрко Іздрик, це буде Олександр Ірванець, Дмитро Лизуткін, Мар'яна Савка, Мар'яна Кіяновська. Загалом кілька десятків найгучніших літературних імен з України, Білорусі та сусідньої Польщі. Більше 10 музичних гуртів, а також «Ніч кіно» та «Ніч мистецтва». В Тернополі буде вперше презентуватися такий музично-літературний перформанс «Абрикоси Донбасу». Також буде окремий вечір, де Дмитро Лазуткін та Козак Систем, які, в принципі, співають пісні на його вірші, ось, в них буде спільний вечір, де вони разом співатимуть і ділитимуться, в принципі, враженнями і як в принципі, їхньої дружби. Окрім цього, буде багато цікавих дискусій, лекцій та творчих вечорів.